Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко. Дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра, и красоты. А красота без цветов невозможна. Поэтому нужно наши любимые хризантемы. Помните, мы рассказывали о том, как мы из черенков размножали вот эти крупные цветы, крупноцветковые. И у нас они цвели в мае месяце, и вот прекрасно цвели еще полтора месяца здесь у нас, даже почти два месяца. Сейчас уже декабрь месяц, а они, смотрите, после мороза, после метели еще вот такие красивые. Но мы их хотим сохранить на следующий год, как и все красивые цветы, те, которые могут не перезимовать, а так как будет зима у нас, много влаги, и весна тоже, и прохладная, довольно-таки весна длинная, просто хризантемы могут погибнуть. Поэтому мы вот эти наши кусты будем сейчас пересаживать в горшки. Это мы отложим в сторону, вот, и будем сейчас выкапывать вот эти кустики и пересаживать. Я обещала показать, как я это буду делать и что я буду с этими цветами делать. Я сейчас это вам покажу. Итак, кустик, где у нас росли эти прекрасные цветочки. Смотрите, хочу показать внизу. Я сегодня у нас знак Девы, поэтому я не хочу их сегодня трогать, резать. Покажу вам, как мы будем без резки, потому что день хороший для пересадки. А день хороший у нас сегодня 4 декабря 2023 года. Вот. И мы можем как раз это дело сделать. А уже 7-8, там вот посмотрим, когда уже будет знак Весы, мы их обрежем. Но сейчас нам нужно выкопать вот этот куст. Мы берем и выкапываем с помощью лопаты. Конечно, не было давно у нас такой влажной земли. И поэтому мы сейчас вот таким образом, посмотрите, у нас получается не один куст. Вот как хорошо этот кустик у нас укоренился. И у нас вот получается несколько кустиков прямо будет. Смотрите, супер, прекрасные корешки. Уже не надо будет череночками размножать. Вот, вот наши кустики, новые кустики, которые мы можем использовать. Смотрите, уже новые вот побежки пошли и дальше будут развиваться. Поэтому мы сейчас эти кустики будем пересаживать в горшочки. Не очень удобно, но просто хочу показать, заранее снять, потому что там у нас погода будет меняться дальше. Обрезать это легко, занести помещение в теплицу. А вот этот процесс нужно при хорошей погоде, чтобы можно было зайти в огород. Итак, мы сейчас вам покажем, что мы будем делать дальше. Мы взяли землю из сада. Должна быть свежая земля. Кто-то мне говорит, надо ли забирать из корешков старую землю. Да, я сразу вам говорю, это старая земля. Поэтому у нас немножко мороз был. И вот смотрите, мы просто взяли обычную, но свежая земля в саду. Там у нас был и сидират как раз, и очень хорошая земля. Что мы делаем? Берем горшочки. Обязательно нужно подписывать. Мы подписываем номера и записываем отдельно в тетрадку, какой сорт по какому номеру. И набираем, даже на низ ничего не выкладывая, просто вот эту землю. Нужно засыпать в горшочек. Вот таким образом. Чуть-чуть внизу уплотняем. И, видите, неудобно, конечно, когда нельзя резать. Но когда можно резать, тогда у нас нехорошее время для посадки. Поэтому мы спокойно перенесем этот момент, поддержим вот эти цветочки в руках и вот таким образом хорошенько вот посадили. Земля влажная, поэтому мы ничего пока не делаем. Через несколько дней, когда будет уже хороший знак, там у нас будет скорпион, уже занесем в теплицу, тогда мы обязательно польем еще немножечко водички с радифармом. Это укоренитель. Нам нужно, чтобы развивались корешки. Ну вот так и вот таким образом у нас вот получается это растение уже посажено. Номер 16. Следующий. Еще один покажу. Главное, есть возможность пойти в лес. У нас в лесу сейчас нет возможности. Там очень было сухое лето и влаги не было.
и нет возможности туда сейчас идти. Поэтому мы садовую землю, она, землю используем, она очень хорошая, она свежая для цветочков. Смотрите, это у нас была веточка, которая была приложена в земле. Смотрите, сколько здесь, какой куст будет огромный в следующем году. Это вообще супер. Мы так его и высаживаем. Конечно, больше бы горшочек был, ничего. Вот, мы его помещаем в горшочек. И вот эти все корешочки нужно обязательно, чтобы они были в земле. Вот мы их вот таким образом в землю, все корешочки. Вот. Сейчас попробую вот таким образом, чтобы видно было. И сюда же мы отправляем земельку. Хорошо, что она влажная, очень влажная. Уже поломала одну веточечку. Ну что, мы ее сюда сбоку посадим с этой стороны. Вот. Нельзя заливать. Это очень большая опасность. Корни гниет. Поэтому очень аккуратненько. Вот таким образом мы посадили вот эти растения. И уже через несколько дней мы сможем срезать. Срезаем. Вот смотрите. Буквально до 5 сантиметров. Надо 3-5 сантиметров, не больше, срежем. И вот это все остается. Корневая система прекрасная. Поливаем радифармом, раствором с радифармом. Заносим в теплице, уже это все делаем. И они зимуют. Если сильно холодно, мы тогда обязательно еще в теплице самой же укрываем агроволокном. И они прекрасно перезимовывают. Самое главное, не в землю теплицы, а именно посадить нужно в горшки отдельно. И тогда легко будет уже... В конце марта мы начинаем собирать урожай. Вот такие череночки, будут их много. Мы их срезаем, размножаем черенками. И затем уже в мае месяце высаживаем в открытый грунт. И можно будет красивую композицию уже сделать из этих крупноцветковых цветов. У нас есть кремовые, вот эти белые, и есть желтые. Это будет супер красиво, если мы их будем красивую композицию высаживать. Ну что ж, я показала, как мы это делаем. Рассказала, что будем дальше делать. И весной уже будем высаживать, и вы тоже это увидите. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам хорошей погоды, красоты у ваших домов. Обязательно красота должна быть, потому что без красоты ничего другого в жизни нету. Кстати, Бог и есть божественная любовь, это и есть красота. Это синоним божественной любви. Так что создавайте красоту у ваших домов, а мы... На этом завершаем это видео. Встретимся в следующих видео, в новых видео на нашем канале. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра та краси в вашому житті, тому що божественна любов – це і є краса. Краса, яка дарує нам позитив і гармонію в душі. А раз позитив та гармонія, то і здоров'я нам приходить. Отож, ми сьогодні відео присвячуємо відповіді на питання наших підписників, що ми робимо з цими гарними такими великими квітками, рослинами великих хризантем, великоквіткових хризантем. Чи ми викопуємо, чи залишаємо? Зразу скажу, викопуємо всі такі рослини, вони дуже погано зимують, особливо ця зима буде у нас багато снігу, вологи, зараз вже дуже багато вологи, дуже важко навіть в город вийти. І буде весна теж волога, і буде теж багато, і прохолодна, багато опадів, а ці квіти дуже швидко гинуть, якщо дуже багато вологи і холоду. Саме навесні, в кінці зими вони гинуть. Тому ми що робимо? Ми робимо дуже важливу роботу, ми їх висаджуємо в горшки. І зараз я вам покажу, як це ми робимо. Знімаємо це відео 4 грудня 2023 року. Це диво, це гарний час. Але не можна зрізати, не можна проводити зелені операції. Тому ми залишаємо їх в такому вигляді. І будемо викопувати і пересаджувати ці квітки поки в горшки. І зараз ми це покажемо, як це ми будемо робити. Отож, у нас є лопата, є у нас кущ цих квіточок. І ми зараз будемо викопувати. Ми викопаємо ось цей корч. Він у нас по порядку є. Ми вже той вже викопали. Так, це ми переносимо
сюда. Поломалося, не дуже добре, але ми залишаємо його поки що в стороні і викопаємо. Це ж цей же в нас такі квітки, але ми трохи їх, ці квіточки, вже зрізали і на подарунок. Тепер вже подарунки робимо зі своїх квітів. І ось ми з вами що маємо. Дуже гарний результат. Одна у нас рослинка, але вона зелена. Теж можуть піти корінці, ми її залишимо. Тут теж корінець, але він поломаний. А тут ось є все-таки корінці, ми його теж заберемо. І у нас, ось дивіться, що ми маємо. Ми маємо, оце у нас залишки від торф'яної таблетки, бачите? До сих пір, це звідки починалася рослинка. От, і забираємо цю землю. Зразу відповідає на питання, чому треба змінювати землю, коли ви купуєте навіть в горшках, там взагалі торф. Тому обов'язково той торф або землю ми забираємо. І далі вже свіжу землю ми будемо висаджувати в горшки. Що ж, йдемо покажемо, як ми це будемо робити. А далі ми висаджуємо такі горшочки. Це у нас тут об'єм іде. Чим більше, тим краще. Тут висота 17 сантиметрів, об'єм тут десь біля 2 літрів. І тому ми його використовуємо для посадки. Тут невелике коріння. Можна трохи більше, але зараз у нас є така можливість. Обов'язково пишемо номер. По цьому номеру у нас будуть рости у цих горшках до наступного року ці хризантеми. Беремо з садку землю. В садок можна ще зайти, можна підкопати земельки. Вона свіжа, там у нас росли сидирати. Тому ми саме там взяли цю землю. Так, і дивіться, у нас викопана ця рослинка хризантеми. Не буду я її ділити. Не буду, вона дуже гарна. Тут уже є і бокова, бачите, гілячка. І тут ще будуть рости нові гілячки. О, до речі, є, бачите, ще й нова молоденька. Ми її теж не трогаємо. Обчистили, скільки можна обчистити землю. Не обрізаємо, не можемо обрізати. Це у нас діва, а садити можна сьогодні. Дуже гарний час, це квіткова у нас днина. І тому далі ми беремо цю земельку і присипаємо. Як бачите, ми не робимо знизу ніяких там підсипок. Тому що ми її дуже короткий період будемо, декілька місяців тримати в теплиці. Земля волога, поки що не поливаємо. Наступний знак у нас підходить для обрізки. І ні в якому випадку не повинно бути багато вологи. От ми трохи отаким чином прижали цю земельку. І у нас тут десь, от вона є, рослиночка. Наступний знак ми обріжемо. А ще через декілька днів, вже в Скорпіоні, ми будемо поливати. Полив зробимо розчином з радіфармом. Для чого це ми зробимо? Для того, щоб коренева система продовжувала формуватися. Вона буде формуватися і вже у березні місяці підуть отакі пагони. Ось тут у нас є рослинка, видно, тут вже пішли пагони у цього сорту. Вони підуть десь до такої висоти будуть, ми їх зрізаємо, знову ж таки розмножуємо, дуже подобаються нам ці квіти. І тоді вже, коли буде тепло, коли не буде вже заморозків, ми висаджуємо ці маточні, материнські корчі, теж обов'язково з них будуть дуже гарні рослини і будуть гарні квіти. І зараз наша задача зберегти оці материнські корчі, і ми оце пересадку робимо у горшки. Далі ми перенесемо в теплицю, якщо почнуться вже там заморозки, добре, сильні. Поки що на дворі вони, бачите, у нас тут деякі сорти, ми вже їх викопали трохи раніше, і ми їх обов'язково перед морозами занесемо в теплицю. Всі ці роботи з ними зробимо, і вони будуть зимувати. В випадку, якщо сильний мороз буде, навіть в теплиці, ми просто накриємо агроволокном, і вони будуть гарно себе почувати до моменту, коли вже почнеться тепло, і до моменту, коли ми зріжемо всі живці, потрібні нам,
І тоді вже будемо розмножувати. Ось видно, бачите, гарний живець, він самий перший буде. Буде отакої висоти 15 сантиметрів, ми його будемо зрізати і укорінювати тільки по агрогороскопу найкращих днів для укорінення живців. Ось така важлива тема. Я відповіла на ваше питання, що ми робимо з цими рослинами, нашими хризантемами. Ми їх викопуємо на зиму і переносимо в теплицю, даємо можливість, щоб вони розвивали кореневу систему. З них потім збираємо врожай живців, знову ж таки розмножуємо ці квіти, дуже гарні. І вже наступний рік у нас є вже кремова, біла і лимона такого жовто-лимонного кольору. І буде вже композиція гарна оцих високих квітів. Що ж, ми відповіли на ваші запитання. Ми ще обов'язково ще раз кажу, що треба радіфармом, розчином радіфарму для укорінення провести. І не сильно часто поливати. Волога земля, але не полив. Інакше рослини навіть в теплиці можуть загинути. Ми відповіли на питання. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі. Творити красу своїми руками біля ваших будинків і радувати себе та своїх рідних та близьких. Обов'язково зустрінемося в наступному відео. А поки що усіляких гараздів вам миру та добра, тепла та затишку у ваших будинках наступну зиму. На все добре, бувайте здорові!